Десь у Нью-Мексико знаходиться наукова база під назвою Black Mesa. І в ній працює дуже надзвичайна людина. Вчений Гордон Фріман, який у один день знайшов лом. А він почав все ламати! Ящики, ручки, усе в кімнаті. І навіть те, що може нас догнати. І це поки що в нього немає рушниці. О, ні, в нього рушниця! Так народився вбивця. Для нашого Гордона. Та ці експерименти ми так полюбляємо, Гордон!